На другий день війни я добровільно пішов у воєнкомат, не повідомивши жінку, нічого. Ну, я знав, що по-любому рано чи пізно мене призвуть. Свідомо прийшов на воєнкомат, і я навіть не усвідомлював, куди я попаду. Там сиділа така жінка і задає мені такий вопрос, типа, куди ви хочете? Кажу, куди треба, туди й піду. Я попав зразу командиром в технічне відділення з ремонту артилерійського озброєння. І я на цій посаді вже знаходжуся, вже, слава Богу, вже 3 роки. Пожди, Серега, зеро. Закрити. Чаю. Я.